Радий вас вітати, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні у нас консервація. І сьогодні буде дуже шалений рецепт асорті з помідорів та огірків. А чому саме асорті? Дивіться канал, ставте лайки, а ми продовжуємо. Огірки і помідори ми замочили на 2 години. Цього буде достатньо. Це потрібно для того, щоб потім гарно відмити всю грязь. А також, якщо помідори та огірки у нас покупні, не свої, а поля все одно обробляють якоюсь хімією, то ця хімія знаходиться якраз в шкірці, яку ми не знімаємо, то вода гарно вимиває це все. Ну і на 2 години буде достатньо замочити огірки та помідори. Огірки відрізаємо носики та попки, гарно їх вимиваємо. Також подивитись помідори, щоб промились, познімати ось такі перлючки різні. Займаємося. Тепленькая пошла. Так. Закривати помідори та огірки ми будемо в 2-літрових банках. Мені цей формат більш подобається. Тобто є 1,5-літрові, літрові, 3-літрові, але саме 2-літрова банка, як показала досвід, показав те, що коли приходять гості, якраз вистачає відкрити одної банки, щоб 3-4 людям було смачно закусити. Ну і я не люблю, щоб довго стояли помідори, краще нові відкрити. Тож 2-літрова банка. Закривати ми будемо двома способами. У нас будуть кришки, які під закрутку, і кришки, які закатуються ключем. Покажемо вам різні варіанти і розкажемо, в чому різниця. І головне, банки ми не стерилізуємо. Я зробив розчин, додав туди соду, воду, це все гарно промив. Ну, стерилізація вона не сильно ефективна, тому що ви все одно будете туди пальцями влазити, коли запихувати огірки, помідори, зелень, наприклад, таку плані. Ця стерилізація буде порушена. Тобто наш спосіб в тому, що ми 2 рази його проливаємо гарно кип'ятком, а на 3-й раз заливаємо маринад. Тож дивіться обов'язково відео до кінця, і ви побачите купу гарних лайфхаків. А ось кришки потрібно буде стерилізувати, тобто ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо 5 хвилин. Ну а поки у нас кришки стерилізуються, а потім ми будемо гріти основну воду для консервації, закладаємо банки. Дивіться. Дуже класно туди додати зелень, петрушки та укроп. Багато хто додає зонтики, там ще якісь трави. У мене цих зонтиків нема, шукати десь їх по базару – ні. А ось петрушка і укріп завжди є. Тим паче, що навіть якщо ви можете додавати самі стеблі. Якщо ви хочете зробити салат, у вас залишаться там огірки, помідори, то ви можете верхушки листя самі використовувати на салат, а стебельки дуже класно пойдуть на консервацію, в них дуже багато смаку. Тож закидуємо трошки, багато не треба. Також на 2-літрову банку потрібно приблизно 4 горошини духмяного перцю. Закидаємо 4 горошини. Також буде у нас одна гвоздичка, одної достатньо, блін. І 4 горошини чорного перцю. Так, це на одну банку, 2-літрову. А ще дуже класна річ – додати цибулю. Якщо у вас є маленька цибуля, додайте маленьку. Я зазвичай роблю так. Відрізаю просто кружлечок і кладу його на самий низ. Ну і заряджаємо. Складаємо помідори, цього огірки. Ось зручніше скласти їх під одну сторону спочатку. Також кладемо туди чесник, приблизно 4 таких зубчики. Запихуємо у вільні місця.
Також додамо листок хріну, він теж дасть свій смак, якраз ось тут вільне місце. І ще я додаю зелені, не всю зелень складаю на низ, а десь от посередині можна ще одну додати. Воно дуже красиво буде виглядати в банці. Закладаємо доверху. Можна запхати, не бійтеся, що ви там їх зламаєте чи подавите. Чим більше влізе, тим краще. Ну і так робимо з іншими банками. Перчик. Водка буде класна. Наші огірки та помідори розложені по банках, трошки залишилось. Зробимо дуже смачний салат. Дивіться наш канал, підписуйтесь, не пропустіть смачний салат, буде в наступних серіях. І, до речі, ще хотів сказати, не бійтесь розрізати огірки. Якщо не влазить, то можна ось розрізати, всунути так і буде класно. Кришки ми відставили, поставили кастрюлю з водою, щоб вона закипіла, ось вона у нас вже кипить. І будемо заливати окроп по банкам. На кожну банку приблизно десь літр. Техніка безпеки. Візьміть полотенце або перчатки. І потрошку лийте. Наливати потрібно зверху, хай краще навіть перельється. Таким чином ми пропарюємо банки, якраз їх стерилізуємо, стерилізуємо наші огірки та помідори. Чекаємо 5 хвилин, потім цю воду зливаємо і кип'ятимо її знову. Так якраз буде відбуватися стерилізація. Поки ми чекаємо 5 хвилин, хочу вам розказати таку річ. При консервації огірків часто буває таке, що вони зриваються, кришки, тому що на поверхності огірка знаходяться різні бактерії, які починають там гнієння, починається поїдання, тобто бродіння, і кришки зриваються. Огірок не має своєї власної кислоти, так як його має помідор. Тому помідори майже не зриває. Для цього я роблю асорті. Якщо ви більше любите огірки, то при закриванні огірків додайте хоча б кілька помідорів, і ця проблема у вас уйде. Минуло 5 хвилин. Зливаємо цю воду обратно. Банки гарячі, це просто я не боюсь такої температури, а так беріть полотенце, не обпечіться. Запах вже пішов від петрушки, укропу, такий насичений, клас. Воду знову потрібно закип'ятити. Наша вода закипіла другий раз, заливаємо їх повторно. Чекаємо 5-6 хвилин і знову зливаємо. І ось минуло ще 5 хвилин, зливаємо другий раз воду.
Закипятимо третій раз воду, але вже зараз додаємо туди наш сахар, сіль, а також оцет. Ну і тепер основний маринад. Щоб зрозуміти або записати, дивіться в описі під відео, теж буде написано. На 1 літр води. В банку, до речі, в 2-літрову влазить якраз десь 1 літр води, плюс-мінус. Тут я роблю 4 літри води, хай краще залишиться маринад, ніж не хватить. Тож, на 1 літр води нам потрібно солі 2 столових ложки, цукру 3 столових ложки і 4 ложки оцету, це приблизно 60 грамів. У мене є рюмка 60 грамів, я відміряю рюмкою. На 4 літри ми додаємо солі 8 ложок. А цукру додаємо 12 ложок. Ложки без горки. Ретельно розмішуємо, щоб воно гарно все розтворилося та знову закипіло. Наш розсол закипів, даємо трошки, щоб це бурління пройшло, доливаємо 4 рюмки оцету, тут 60 грамів. О, да, запах пішов смачний. Ну і заливаємо нашу консервацію. Води я налив по саме вінця. Треба почекати, щоб, бачите, виходить повітря. Можна постукати трохи по банці, щоб воно швидше вийшло. Достаємо кришку і закриваємо. Тепер притримуємо банку і гарно закриваємо полотенцем. Так, всі готові. Тут і ось таку консервацію ми зробили. Тобто є класичні кришки під закатку. Ну, кому зручно так. Мені більш подобається все ж така кришка. Закатав, відкрив і без проблем. Перевертаємо банки. Я так розумію, це для того потрібно, щоб перевірити, тече вона чи ні. Але у кого не питаю, ніхто толком не знає, не може розказати, навіщо воно треба. Куча теорій, куча варіантів. Тож напишіть в коментарях, будь ласка, навіщо потрібно перевертати банки. Мене так вчили, то я теж так роблю. На добу ми їх перевертаємо і обов'язково накриваємо гарними полотенцями, одіялами. Це потрібно для того, це я точно знаю, щоб вони якомога довше зберігали тепло і гарно пропарилися, і гарно законсервувалися, промаринувалися. Тож, таке потрібно робити обов'язково. Більше, ніж на добу банки залишати перевернутими теж не потрібно, тому що кришка може поржавіти і вони не будуть довго стояти. Тож, за добу вони приблизно остинуть
їх потрібно буде просто перевернути і поставити вже на зберігання в тепле місце. Таким, да, прохолодно. Чекайте нового року або, ну, не знаю, коли вам захочеться з'їсти, може через місяць, може через два, цей маринад дасть змогу, як, ну, рік точно вони будуть стояти. Я багато не роблю, банок 10-15 завжди вистачає, приблизно на рік, а потім робиш новий. Багато не таких не робиться. Тож, робіть консервацію, смачні огірки та помідори, асорті. Так буде і смачно, і корисно, і не буде ніяких проблем з тим, що банки можуть зриватись, помідори будуть пропадати, тобто ваша праця буде пропадати, самі продукти будуть пропадати, а так вони будуть добре стояти і чекати, коли ви їх будете смакувати. Радий був бачити вас на каналі Кулінарний Двіж. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Всім пока!